вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Час підбити інформаційний підсумок дня. Наші журналісти розкажуть про події, які сталися сьогодні в місті та області. Я Наталя Забазнова, а на початку – коротко про головне. 30 липня в Україні відзначають День боротьби з торгівлею людьми. Які заходи у Миколаєві відбулись сьогодні – дивіться у випуску. На дорозі посеред пішохідного переходу утворилася дірка глибиною 1 метр. Хто відповідальний за її ліквідацію – дивіться далі. Про ці та інші події більш докладно. У Миколаєві на вулиці Соборній відбулася інформаційна акція «Лабіринт можливостей». Тема – торгівля людьми. Присутні мали змогу спробувати себе у ролі мандрівників, які виїжджають за кордон на заробітки. Захід приурочили до Всесвітнього дня протидії торгівлі людьми, який відзначають 30 липня. Інформаційну роботу з перехожими організували представники Департаменту соціального захисту населення Миколаївської облдержадміністрації. Я хочу сказати вам, що ми спеціально пішли таким шляхом, для того, щоб дізнатися дійсно і відчути себе в тому, в тій ситуації, коли особа може бути підвержена торгівлі людьми. Я хочу сказати, що дійсно це важлива проблема, і найбільше важливо вона в тому, що це є латентна, скрита проблема. І саме такі акції, вони спеціально розроблені для того, щоб залучити якомога більше людей. Протягом 2 годин в інтерактивній формі миколаївці та гості міста мали змогу отримати кваліфіковану консультацію щодо ризиків роботи за кордоном та отримати відповіді на інші питання, які їх цікавили. Коли людина буде мандрувати цим лабіринтом можливостей, вона буде проходити деякі станції. На кожній станції буде стояти людина, яка буде задавати якесь питання. Тобто в реальному житті це означає, що коли ми їдемо за кордон, ми також робимо, приймаємо деякі рішення. Що з собою брати, як їхати, які документи оформляти. От кожна людина буде проходити і обирати свій шлях. Я не погоджуюсь, бо я не знаю, що там паркується. Може там наркотики. Виходів з лабіринту 2, один з яких свідчить, що учасник прийняв декілька невірних рішень, умовно перетинаючи кордон. Як виявилось, на сьогоднішній день для того, щоб поїхати за кордон, необхідно мати деяку інформацію хоча б. Я для себе зробила висновок, варто чи ні. Це був такий, якби психологічний тест для мене. Я думаю, дуже важливо, особливо ось так, в центрі міста ловити перехожих, тому що проблема є, і про неї треба казати. Треба, щоб якомога більше людей думали про те, що саме вони кладуть в свою валізу, коли їдуть за кордон. На що саме вони погоджуються, коли їдуть туди без договорів, без паспортів, без віз, і потім опиняються у чужій країні, навіть не знаючи адреси власного консульства. На жаль, на сьогоднішній день за 7 місяців цього року в Миколаївщині 14 людей постраждали від торгівлі людьми. Це, звісно, кращий показник по всій нашій державі, але це велика цифра, тому що в тому році було 11 людей, в цьому 14. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Вчора ввечері у Заводському районі на перетині вулиць Мирохідна та Бузника під автомобілем Nissan виникло провалля. Дірка глибиною 1 метр утворилася на дорозі посеред пішохідного переходу. Патрульні обгородили провалля попереджувальною стрічкою. Речник патрульної поліції Віталій Дошко розповів про обставини справи. Вчора, 29 липня, за адресою вулиця Бузника біля будинку номер 5 відбулася так називаємо просадка дорожнього полотна, внаслідок чого відбулася дорожньо-транспортна пригода за дорожніх умов, тобто в це провалля машина заїхала колесом. На місце було викликано патрульну поліцію, патрульні приїхали, зробили огляд місця,
склали матеріали за статтею 124 Кодексу України про адмінправопорушення, це дорожньо-транспортна пригода, яка відбулася за дорожніх умов. Олена Сегеда – мати трьох дітей, живе у будинку на Морехідній. Молодша заглядає у провалля. Жінка переймається, що діти можуть туди впасти. Ну, во-первых, это возле знака пешеходный переход, поэтому это в любом случае небезопасно теперь. А зная темпы работы наших дорожных служб, то не знаю, насколько быстро решится этот вопрос. Конечно, безопасно. Тем более мои дети уже висят возле этого. Я, это нельзя сюда прыгать. Їм-то забава, а нам пішли, діти, пішли. В адміністрації Заводського району про провалля знають. Заступник голови адміністрації Анатолій Яковина розповів, як вирішуватиметься проблема. На сьогодні по території Заводського району таких провалів у нас. На сьогодні на території Заводського району таких провалів у нас один такий масштабний, великий. Виконані роботи з огородження цієї території. І на сьогодні в телефонному режимі вчора ввечері вже оброблялася інформація щодо аналогічного провалля. Отже, провалів зараз в місті в районі близько 5. Всі вони різні за своїм розміром і специфікою. Кожен провал має свою причину появи. Зараз організована комісія, і до вечора вже буде інформація про причини, терміни і, напевно, суми, які необхідно будуть. І відповідно до підрядних організацій будуть визначені відповідальні зони, на чиїй зоні відповідальності знаходиться дане пошкодження, прибудинкової території, проїжджої частини і строки їх усунення. Придомової території, проїжджої частини, ну і строки по їх устраненню. Ми слідкуватимемо за розвитком подій. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. За минулу добу на водоймах Миколаївщини загинуло 5 людей, серед них підліток. Наймолодший із загиблих – юнак 2004 року народження. Підліток у Арбузинському районі, який разом із своєю знайомою пішов купатись. І дівчину врятували місцеві рибалки, а хлопця, на жаль, врятувати не вдалося. Випадки відбулися в Вознесенську та Миколаєві, Вітовському, Арбузинському районах. На Доманівщині тіло чоловіка шукали 2 доби. Це Бузький лиман і річка Південний Буг та місцеві ставки. Слід зауважити, що профілактичні заходи, які систематично проводять рятувальники на узбережжях водойм, як у морській зоні, так і на узбережжі річок і ставків, в свою чергу не завжди дають бажаних результатів, тому що громадяни нехтують звичайними правилами поведінки біля водойм. У 2018 році на водоймах Миколаївщини загинуло 30 людей, з них 4 дітей. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. В об'єднання співвласників багатоквартирного будинку «Космос» мешканці самотужки організували роздільний збір сміття. Для того, щоб реалізувати ініціативу роздільного збору сміття, мешканцям будинку знадобився 1 день, 7 вільних коробок та площа метр на метр. Контейнери зробили власноруч, на стіни почепили інформаційні листи про те, які відходи потрібно збирати. Зараз мешканці будинку сортують сміття за 7 категоріями. Рештки викидають до спеціально захищеного сміттєвого баку. Вона з кодовим замком двері і теж сміття не розлітається, тому що тут така мілка сітка, зверху теж там є дах, так? Ну, дуже зручно. Зараз тут ми складаємо залишкове сміття, вторсировину вона у нас зберігається в спеціальному приміщенні, залишкове сміття ми зносимо сюди. Сама Наталія Ришкова почала сортувати сміття понад рік тому. Я сортувала на балконі, там у мене був окремий пакет такий був великий, і десь майже рік я сортувала, відносила вторсировину до пункту прийому. Тут питання навіть не стояло в тому, що це питання грошей. Це було питання того, що я зменшую свій вплив на довкілля, і я приходила в пункт прийому, просто всю вторсировину розподіляла по фракціям.
потім мені захотілося, щоб більше людей могли теж сортувати. Наскільки я чула, що вони вже готові, люди, до сортування. І ну, я поговорила з головою нашого ОСББ. Вона цю ініціативу підтримала. За словами позаштатної радниці Миколаївського міського голови із питань впровадження роздільного збору відходів Анни Ганжул, подібна ініціатива від мешканців багатоквартирних будинків поступила в Миколаєві вперше. Це унікальний взагалі такий приклад, тому що вони мають і збирають 7 фракцій. Вони сортують окремо 7 фракцій. В них дуже зручно це розташовано. Насправді це доказує те, що наші жителі можуть цю ініціативу впроваджувати самостійно, і для цього не важливі ніякі кошти. Можна просто взяти коробку, так, на неї закріпити папір з надписом «Це для паперу», «Це, наприклад, для тетрапаку», «Для скла» там, чи «Для пластику», і вже починати сортувати. І вже на цьому можна заробляти. Поки мешканці будинку сміття на переробку не здавали. За словами Наталії Ришкової, гроші не самоціль. В неї інше прохання. Створити хоча б один пункт прийому небезпечних відходів від населення в нашому місті. Тому що всі ртуті вмісні лампи, термометри, хімія побутова, там садова і так далі, батарейки ті ж самі, воно все їде на загальний смітник. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У селі Матіясове Березанського району вшанували пам'ять про святого рівноапостольного князя Володимира Великого. З цієї нагоди у Свято-Володимирівському храмі провели урочисте богослужіння. Храмове свято у Матіясовому відбулося на день пізніше, ніж зазвичай. У цей день біля храму святого Володимира освятили поклінний хрест з нагоди 1030-ї річниці з Дня хрещення Русі. Гранітний хрест встановлено в пам'ять про те, що жителі Матіясового цього року вперше брали участь в урочистих заходах у столиці України з нагоди хрещення Київської Русі. Хрест встановлений безкоштовно. Саме у Житомирі в кар'єрі його нам теж уступкою зробили. Тільки наші майстри із села теж безкоштовно повністю роботу провели безкоштовно. Я щиро дякую робітникам, які трудилися. Священнослужителі Березанського району провели святкове богослужіння в Свято-Володимирівському храмі в неділю вранці, повернувшись із Києва. Вимушені також були докласти зусиль для того, щоб бути у тій великій спільноті. І так, як все те було урочисто в Києві, ми перенесли святкування. Всі були построєні у колону з 5 шеренг, і це все розтяглося почти на 3 кілометри і тривало від Володимирського собору аж до гірки Володимира, на якій відбувся молебень за єдність церкви. Також отець Ярослав розповів, що храм у Матіясовому – єдиний на півдні України, де збереглися фрагменти розписів, яким понад 100 років. На них зображено сцену хрещення Київської Русі. У ликах людей можна впізнати українських козаків. У радянські часи в храмі знаходився склад, пізніше – клуб. На початку 2000-х років від сакральної споруди залишилися лише напівзруйновані стіни. Роботи з відродження єдиного в Миколаївській області Свято-Володимирівського храму, що є історичною пам'яткою, розпочали рівно 10 років тому за ініціативи громадського діяча з Миколаєва Михайла Кондратєва, який 2 роки тому відійшов у вічність. Дружина і син цей шлях продовжують. Той з любов'ю великою, який саме розпочав Михайло Іванович. Тому що, якщо згадати історію, цей храм був в руїнах. Тепер ми бачимо, він радує око людей, які за десятки кілометрів бачать маківку цього купола і радуються, що тут є духовність. Уже виникла традиція. На храмове свято в Матіясове їдуть паломники з багатьох куточків області. Я приїхав в цей храм, щоб помолитися за те, щоб в Україні настав мир і закінчилася війна. Тетяна Бакоцька, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» здобув першу перемогу у офіційній частині сезону. У матчі другого туру першої ліги підопічні Руслана Забранського зіграли на виїзді з харківською «Коброю» і здолали господарів з рахунком 2-0. На 22-й хвилині подачу Андрія Ковальова зумів перервати гравець «Кобри». Через 6 хвилин новачок «Корабелів» Сергій Кравченко зумів обіграти захисника, але не переграв голкіпера господарів Олексія Баштаненка. Господарі відповіли ударом, але м'яч пролетів повз ворота.
На 44-й хвилині Ігор Семенина віддав передачу зі своєї половини поля, яку реалізував Сергій Кравченко, в один дотик перекинувши ігрову сферу через голкіпера – 0-1. Такий рахунок тримався до 77-ї хвилини, коли Ігор Семенина на швидкості обіграв захисника і відправив м'яч у сітку воріт «Кобри». Гра завершилася з рахунком 0-2 на користь Миколаєва. Враження, в принципі, якби команда «Кобра» залишила непогане. Тому що, ну, хлопці старались з характером. Я думаю, у нас була проблема. У нас цілий тиждень йшли дощі, і тренувались ми на майданчиках, на гаревому полі. Нормальні тренування не проводили. Тому десь ми були не готовими до цієї гри. І зрозуміло, що і преса, і футбольні сайти десь команду розслабили. Там поставили вже і рахунок наперед, там 3-0, 4-0. Ну, в футболі так не буває все просто, що 3-0 там, і можуть бути дві різні команди по силі. Але ми бачили сьогодні, що не так просто було обіграти. І я нервував до останньої хвилини. Ми бачили сьогодні, що не так просто було обіграти, і я нервничав до останньої хвилини. В принципі, ми тільки пізнаємо першу лігу. Звичайно, нам важко. По-перше, в нас фізичний стан гравців різний. Тому, звичайно, виходячи з цього, багато ще похибок у командних діях. Ви самі бачили. І від цього були дві дуже грубі помилки, якими скористався суперник. І, звичайно, результат не на нашу користь. Це суперник. І, звичайно, результат не в нашу пользу. Після двох зіграних турів Миколаїв з 4 пунктами перебуває на 6-й позиції турнірної таблиці. Крім того, миколаївці не пропустили жодного м'яча. У третьому турі 4 серпня миколаївці вдома прийматимуть «Балкани». Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. Служба оперативного реагування Департаменту житлово-комунального господарства оголосила про штормове попередження. У Миколаєві та області сьогодні очікують грози та шквальний вітер місцями 15-20 метрів за секунду. Даний прогноз зберігатиметься до кінця 30 липня та вночі 31 липня. І на сьогодні це всі новини, про які ми хотіли вам розповісти. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі та бажаю гарного завершення дня.